Всім привіт! Це маленьке коте шукає свою родину. Воно одне із 110, які очікують на вас у кото містечко. Ну і ми ще вам покажемо решту котиків після цього відео. А я хочу вам розказати про те, що у нас з'явився Patreon. Він існує у нас уже рік. І на ньому вже дуже багато, це більше 10 підписників. Ми цьому дуже раді, тому що це якесь, знаєте, величезне досягнення. Раніше у нас Patreon'а не було, а тепер він з'явився. Так само ми раді, що завдяки зусиллям нашої волонтерки Олени, у нас тепер у Твіттера вже 1150 підписників, це теж чудова величезна цифра. Якщо кожен із цих підписників буде кидати по гривні або по 5 гривень, то в принципі це котики можна стабільно годувати якоюсь їжею. Тому що стабільність – це, знаєте, основне в нашій діяльності. Але давайте перейдемо до основного. Ми для наших патреон-фанів заготовили певні подаруночки, їх, до речі, можна і просто купити на користь котиків. Першим таким подаруночком є така еко-чашка біла з котовушками. О, на нашого оператора заплигнуло це коте. Але ми продовжуємо героїчно нашу зйомку. В чашці є такі стікери. Ми називаємося Art Kit, наш проєкт. Тому що ми люди мистецтва все-таки, а не лише просто, знаєте, такий притулок з вольєрами. Ми хочемо відмовлятися від цієї концепції. Ми займаємося артом. Отже, перший лот – це така от чашечка. Ціни будуть оголошені в підписі під відео. Це ексклюзивна термокружка, виготовлена з кераміки методом екологічного обжигу майстриною Юлією Маклюк. До речі, на правах соціальної реклами можна у Юлі замовити такі штуки і багато інших штук. Вона відома активістка кліматичного руху, екологічного, а тепер вона ще й такі штуки виготовляє. До речі, вона ще бореться з вигоранням активістів, це окрема величезна тема. І мабуть, дорожчий лот, який у нас є, це такі фігурки, це ідоли, я так розумію. Вони нам дісталися в спадщину від кураторки проєкту котики Київського медуніверситету. І, в принципі, також їх можна або придбати у нас за певний благодійний внесок, або вони дістануться тому, хто скине найбільшу суму на Patreon. Так що, принагідно, запрошую вас до Котомістечка. Ми зараз сидимо в новому приміщенні, яке було куплено буквально наприкінці листопада, на початку грудня, і зібрано руками волонтерів. Ми вас чекаємо вас щодня з 13 до 16. Дзвоніть нам на наші контакти, підписуйтесь і ставте лайк і в Ютубі, і в Твіттері, і в Інстаграмі, і в всіх інших соціальних мережах. Чекаємо на вас. До зустрічі!